Слава Україні! Триває 343-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав 2 ракетних по цивільній інфраструктурі населених пунктів Слов'янськ та Краматорськ Донецької області та 2 авіаційних удари. Здійснив 24 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Загроза авіаційних та ракетних ударів залишається по всій Україні. Ворог активно веде розвідку на окремих напрямках, готується до наступу. Незважаючи на великі втрати, продовжує спроби наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угруповань противника не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка військ противника. В той же час у прикордонних з Україною районах ворог утримує визначені підрозділи, не припиняє здійснювати мінометні та артилерійські обстріли по районах українських населених пунктів. Серед них – Клюси і Єліне Чернігівської області, Катеринівка, Вовківка, Олександрівка і Волфине Сумської та ветеринарне Нескучне, Тернова, Огірцеве, Вовчанськ і Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку вогневого впливу зазнали райони Дворічної, Іванівки, Куп'янська, Кислівки, Котлярівки, Крохмального і Піщаного Харківської області та Новоселівського і Стельмахівки на Луганщині. На Лиманському напрямку противник обстріляв Невське і Діброву Луганської області та Терни і Серебрянку Донецької області. На Бахмутському напрямку танкових та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Веселе, Бахмут, Іванівське, Ступочки, Дружба та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Авдіївка, Первомайське, Невельське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка і Новомихайлівка. На Новопавлівському напрямку артилерійських обстрілів зазнали Вугледар, Новоукраїнка, Причистівка, Велика Новосілка та Нескучне Донецької області. На Запорізькому напрямку під вогневий вплив потрапили більш як 20 населених пунктів, зокрема Времівка Донецької області та Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Чарівне і Новоданилівка на Запоріжжі. На Херсонському напрямку артилерійських обстрілів зазнали місто Херсон, а також Дмитрівка Миколаївської області. Противник продовжує використовувати цивільну інфраструктуру на тимчасово захопленій території у власних цілях. Так, міську лікарню Дніпрорудного Запорізької області російські окупанти використовують як військовий шпиталь. Медикаменти та лікарів-хірургів привезено з Російської Федерації. Російські загарбники продовжують чинити тиск на громадян України, порушувати права людини. Зокрема, у Старобільську Луганської області російська окупаційна влада примушує людей віддавати дітей віком від 6 років до такого собі козацького кадетського корпусу для нібито правильного патріотичного виховання. Людям, які відмовляються віддавати своїх дітей до зазначеного корпусу, погрожують позбавленням батьківських прав. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили 3 райони зосередження живої сили та пункт управління окупантів. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!